Дивитися програму ДВ Новини. Вітаю вас сьогодні з такими темами. Обстріли на Донбасі. Хто і для чого знову розпалює конфлікт? Річниця Іловайського котла. Чому винні в трагедії досі не покарані? Вибори спортивного функціонера чи візьме Сергій Бубка нову висоту. Щоденні обстріли загиблі серед військових і мирного населення, мобілізація військ. Міжнародні спостерігачі останніми днями повідомляють про найтяжчі зіткнення з моменту підписання мінських домовленостей в лютому цього року. Та чи можна ще взагалі говорити про якесь перемир'я? Багато українців скептичні, а спостерігачі обсє лише фіксують порушення, не вдаючись до оцінок. Ранок після артобстрілу під Маріуполем вже не вперше сепаратисти створюють враження, наче хочуть захопити це стратегічно важливе місто на березі Азовського моря. Чергова ескалація бойових дій на Донбасі не стала несподіванкою. Мінські угоди до цього систематично порушувалися. Співробітники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ протягом останніх днів зафіксували значне збільшення обстрілів. В інтерв'ю ДВ заступник голови місії Олександр Гуг зазначив, що режим припинення вогню нині не виконується. З обох боків стягуються війська до лінії зіткнення, мирний процес під загрозою. Ми бачимо нині значне зростання напруги в регіоні. І Якщо ця тенденція триватиме, то буде дуже важко казати про відведення важких озброєнь, оскільки відведення зброї під обстрілами неможливе. У Брюсселі засудили ескалацію військових дій на Донбасі. Вашингтон поклав відповідальність за загострення ситуації на проросійських сепаратистів. Москва ж обвинувачує Київ та прогнозує повторення запеклих боїв серпня минулого року. У свою чергу в Україні вважають, що Кремль намагається створити передумови для наступу на Донбасі. Докладніше про це поговоримо з оглядачем Deutsche Welle Романом Гончаренком. Романе, ти власне нещодавно повернувся зі сходу України і був там на самій лінії розмежування з українського боку. Які там настрої панують? Можна визначити три моменти, які запам'яталися. По перше, це те, що це позиційна війна. Обидві сторони вже давно тримають цю лінію фронту. Фактично, обстріл з однієї сторони, обстріл з іншої сторони, і нікого це сильно не дивує, тобто немає якогось ажіотажу. Я не відчув, що хтось сильно переживає з цього приводу. Українські військові до цього звикли, і вони не очікують, можливо, якихось е, суттєвих змін. Другий момент е, це те, що е, багато українських е, військових розповідали мені. Про те, що за їхніми спостереженнями з боку сепаратистів якість ведення бою поліпшилася, тобто вони відчуваються в боях, які там в зіткненнях відбуваються, і вони відчуваються, слухаючи радіопереговори сепаратистів, тобто вони слухають один одного. І по цих переговорах вони роблять висновок, що або зайшли якісь нові російські сили, російські спецназ, як вони думають, або сепаратистів добре підготували на якихось спеціальних базах, кажуть, що ці бази розташовані або в ДНР, ЛНР, або в Росії. Ну і третій момент: деякі військові кажуть взагалі про свій настрій, про те, що хотілося б йти у наступ, про те, що стояти погано, але з іншого боку, вони розуміють і про це кажуть, що насправді слушний момент для такого наступу вже минув. Тобто, зараз це зробити дуже складно відвоювати Луганськ або Донецьк. Ну, і, власне, твій прогноз, як далі розвиватиметься ситуація на Донбасі? Чи існує загроза нового витка війни? Я не думаю, що нас очікує якийсь широкомасштабний наступ і ем, захоплення, наприклад, Маріуполя чи там наступ на Харків або Київ. Е, я думаю, що ситуація буде продовжуватися, як зараз. Тобто, обстріли з обох боків, можливо, ці обстріли будуть ще більш інтенсивними. Але я думаю, що важливий чинник тут це промова президента Росії Путіна на генасамблеї Нью-Йорку у вересні. Я думаю, що до того моменту наступу точно не буде, інакше його просто закидають там черевиками у Нью-Йорку. Я думаю, йому це не потрібно. І також я думаю, Сполучені Штати та Росія і Захід взагалом намагаються врятувати мінські угоди. Вони намагаються, щоб Україна таки пішла на поступки, щоб Україна ухвалила зміни до конституції і надала фактично. Статус автономії чи розширеної автономії Донбасу. Якщо голосування в парламенті восени провальне буде, якщо цього не станеться, тоді я думаю, ескалація дуже можлива. Дякую, Романе. Ну, попри таке загострення, ситуація на Донбасі нині, на щастя, не така критична, як була тут у ці дні рік тому. Тоді по всьому фронту велися запеклі бої. Найстрашнішою трагедією водночас провалом українського військового керівництва став іловайський котел, коли загинули сотні українських бійців. Військова прокуратура України вже рік веде розслідування, а винні і досі не покарані. Репортаж Олександри Індюхової. Харків'янин Олексій Антипов – снайпер батальйону Донбас. Він один з тих, хто всілів у Ловайському котлі. Усі події серпня минулого року він фіксував у Фейсбуці. Ось і Ловайська школа, куди 18 серпня увійшли українські бійці, відтіснивши сепаратистів. Це уламок від Граду. Згоріла техніка. Найсильніший обстріл Ловайська відбувся ввечері 24 серпня, якраз коли російські війська перетнули кордон. Олексій тоді ще сподівався на підрозділи, які генштаб відправив на допомогу бійцям Іловайську. Він не знав, що їх розбили у передмісті, згідно з результатами розслідування української військової прокуратури. Іловайськ оточили три тактичні групи російської армії. Сили були в крайній рівні, вважають в прокуратурі. Було вторгнення на територію України 23-24.08 підрозділів збройних сил Російської Федерації в чисельності понад 3500 осіб. 29 серпня українські підрозділи отримали наказ залишити Іловайськ Олексію та його товаришам повідомили, що командування домовилися з російськими військовими про спеціальний мирний коридор. Однак про те, що цю домовленість в останній момент змінили, солдатів не попередили. Ми... ми відходили колоною не бойовою, тому в нас були великі втрати, оскільки ми не очікували, що нас будуть розстрілювати як якотирі, за офіційними даними в Іловайському котлі загинули близько 400 військових. Тим часом депутат Верховної Ради минулого скликання Андрій Сенченко стверджує, що у боях під Іловайськом полягло не менше тисячі бійців. Рік тому він очолював тимчасову слідчу комісію, створену одразу після трагедії. На його думку, жертв могло бути менше, якби армійські керівники правильно оцінили дані розвідників про збільшення кількості російських військових і ухвалили рішення про відступ. В відповідь практически... мере, Ководілі воєнного відомства у відповідь у генштабі у міноборони звинувачували командирів у боягузтві, погрожували судовою розправою в'язницею. Але армія передбачає, що інформація має бути проаналізована і ухвалена рішення. Проаналізірована і донобуть прийнято рішення. Так ось не не ухвалювалися. 23-го, 24-го, і час на протидію цим військам було втрачено. Олексій Антипа, вирвавшись з коридору смерті неушкодженим, потрапив у полон до сепаратистів, де провів чотири місяці. Повернувшися до Харкова, він створив всеукраїнське об'єднання родичів загиблих, зниклих безвісті та полонених бійців. Ато це найменше каже Олексій, що він може зробити зараз. Відомий український легкоатлет Сергій Бубка у середу має шанс очолити міжнародну федерацію легкої атлетики. Голова національного олімпійського комітету України прагне обійняти цю посаду в нелегкі для федерації часи. Вона переживає серію допінгових скандалів. Чи вдасться видатному стрибунові із жердиною взяти цю нову висоту? Протягом своєї спортивної кар'єри Сергій Бубка став олімпійським чемпіоном у стрибках із жердиною та неодноразово перемагав на чемпіонатах світу. Він був першим атлетом, якому підкорилася висота у понад 6 метрів. Нині Бубка, Український олімпійський комітет і не має жодного сумніву у перемозі на вибори голови міжнародної федерації легкої атлетики. я чудово налаштований. Я дуже впевнений у власних силах. У мене серйозна підтримка членів нашої федерації. Тому я так упевнений, що до 19 серпня У Пекін, де завтра відбудуться вибори президента Федерації, приїхали інші відомі українські спортсмени: боксер Віталій Кличко та футболіст Андрій Шевченко вирішили особисто підтримати свого титулованого співвітчизника. Але світові змі роблять ставку на іншого претендента, британця Себастьяна Кое на підтримку дворозового олімпійського чемпіона з бігу на півтора кілометри вже висловилося 12 європейських федерацій. Утім, хто б не переміг на завтрашніх виборах нового президента міжнародної федерації легкої атлетики, очікує непроста задача: боротьба із вживанням допінгу. Щодо своїх планів на цей рахунок вже зараз говорять обидва кандидата. І, звичайно, ми маємо використовувати будь-яку навіть мінімальну можливість у боротьбі проти допінгу, оскільки ми маємо захистити чесних атлетів, їхнє право змагатися, знаючи, що вони в рівних умовах із іншими мають рівні шанси на перемогу та поразку. Нещодавнє розслідування німецького телеканалу АРД та британської газети Sunday Times показало, що третина медалей олімпіад і чемпіонатів світу у змаганнях на витривалість були отримані із підозрілими результатами допінг тестів. Серед тих, хто опинився під підозрою, вісім російських атлетів та функціонерів. І хоча Федерація легкої атлетики Росії спростовує ці звинувачення, всі оглядачі переконані, проблема допінгу у сучасному спорті вийшла з під контролю. В Україні розпочали амністію сепаратистів. Цей крок у Києві пояснюють як компроміс, що має допомогти зняти напругу на Донбасі. Тему продовжимо в огляді новин. Служба безпеки України розпочала програму амністії сепаратистів із самопроголошених ДНР та ЛНР. Право на амністію отримують ті, хто не був причетним до вбивств, тортур або інших тяжких злочинів. За даними СБУ, від початку року амністували вже більше 60 сепаратистів. Влада США дозволила компанії Shell видобувати нафту в Арктиці за умови дотримання найсуворіших заходів безпеки. Буріння буде проводитись у Чукотському морі біля узбережжя Аляски. Раніше розвідувальне буріння на одному з арктичних шельфів розпочала Росія. Тайландська поліція сподівається, що натрапила на слід підозрюваного, який влаштував теракт біля одного з храмів Бангкока. В результаті вибуху загинули щонайменше 20 осіб, у тому числі 8 іноземців. У вівторок, неподалік від станції метро, прогримів ще один вибух ніхто не постраждав. Верховний комісар ООН у справах біженців виступив на підтримку Німеччини та Швеції щодо прийому біженців. Він зажадав більш рівномірного розподілу по країнах ЄС згідно з новими даними. В поточному році до Німеччини можуть прибути майже 750 тисяч претендентів на притулок. Повідомляють змі. Ані французького режисера Люка Бессона Європа Корб зніме фільм про загибель російського підводного човна Курськ. Про це повідомив авторитетний журнал про свідкінове Райті. Атомний підводний човен Курськ затонув у серпні 2000 року, як вважається, в результаті вибуху всередині корпусу судна. У тосканській сієні пройшли традиційні перегони верхи на неосідлених конях «Іль паліо. Під час забігу вершники повинні зробити три кола на площі Дель Кампо, яку спеціально засипають товстим шаром землі. Треба завжди залишатися на коні, навіть якщо сідла немає. Актуальні повідомлення читайте на сайті Welle Українською, а ДВ новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре залишайтеся з нами.